Без роботи можуть залишитися лікарі з стомат-поліклініки у Кропивницькому. Медиків, які не дотримуються встановлених вимог, звільнятимуть з роботи. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я міськради Оксана Макарук. Посадовиця зазначила, надходження у поліклініці значно зменшились у порівнянні з минулим роком, хоча вартість послуг зросла. Коштів, які заробляє заклад, не вистачає на його утримання та виплату зарплати. За півтора місяці тут звільнився не лише очільник закладу, а й бухгалтерська і кадрова служби та юридичний персонал. У ході перевірок встановили, що пацієнтів лікарі не заносять до єдиної системи. Відтак НСЗУ їх не бачить і кошти за таких пацієнтів заклад не отримує. Реформа не передбачає завідомо провальних там лузерних закладів для утримання просто за те, що ми виходимо на роботу. Але наша перевірка показала, що більше половини лікарів оплата праці має здійснюватися за те, що вони просто були присутні на роботі, так як по звітним статистичним формам ми бачимо, що в них прийнято 0 пацієнтів. Це і рядові лікарі, я сьогодні не буду озвучувати прізвище, я думаю, це некоректно. Це завідуючі відділення. З питанням, зверненням, чому так сталося, чому у вас показники роботи за місяць нуль, були отримані відповіді незрозумілі, нелогічні. Ну, тому що я завідуючий, я хочу, хожу на роботу, я звільнений від прийому. Вибачте. Питання, чому інші колеги мають вас утримувати? 12 об'єктів соціальної, освітньої та медичної сфер реалізують у рамках великого будівництва на Кіровоградщині. Зокрема, це реконструкція та будівництво садочків у Знам'янці, Голованівську, Добровеличківці, капітальний ремонт шкіл у Малій Висці, Долинській, а також ремонт лікарні в Олександрії та реконструкція позашкільного закладу в Кропивницькому. Окрім, у рамках проєкту роботи розпочали і на 27 ділянках доріг в області. Йдеться про капітальний та поточний ремонти шляхів загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. На даний час по всім 27 об'єктам капітального та поточного середнього ремонтів, по яким наше підприємство визнано замовником, завершено всі тендерні процедури, укладено договори підряду та виконуються ремонтно-будівельні роботи. Реконструкція Новопраського навчально-виховного об'єднання триває на Кіровоградщині. Це один з об'єктів проєкту «Велике будівництво». На капітальний ремонт уже витратили майже 40 мільйонів гривень. Реалізовують його коштом держбюджету та співінвестицій громади. Тут уже замінили покрівлю, вікна, утеплили приміщення та облаштували сучасний харчоблок. Також у навчальному закладі врахували усі потреби людей з інклюзією. Класні кімнати укомплектовані сучасними меблями та технікою, оздоблені згідно з тематикою навчальних дисциплін. Перший поверх приміщення повністю переобладнали під дошкільний навчальний заклад. Вам подобається в садочку? Так! Да. Молодці! А годують тут вас смачно? У приміщенні встановлена система протипожежного захисту, вентиляція та кондиціонування. Підрядник забезпечив і облаштування прилеглої території. Роботи виконані на 95%. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Кілометрові затори утворилися на Уманській трасі під Кропивницьким. А все через ремонт залізничного переїзду. Розпочали його на минулому тижні. Наразі тут діє реверсний рух. Деякі водії здійснюють об'їзд через хутір «Надія». У службі автомобільних доріг області повідомили, що вже до кінця дня скупчення дорожньої техніки на переїзді не буде. Зараз ми на цій ділянці накриваємо верхній шар покриття. Ми не можемо вплинути на те, в який час вони виконують нас. Літню школу «Квітка Самицвітка» організували для дітей з особливими освітніми потребами Кропивницького. Розташували її на березі Чорного моря в Херсонській області. Цьогоріч в літню школу разом з батьками за кошти міського бюджету поїхали 30 дітей. Крім цього, на розваги для школярів витратили майже 15 тисяч гривень. Літня школа – це можливість поєднати відпочинок і корекційну роботу під наглядом спеціалістів. Це для дітей це спілкування з однолітками, спроби самостійності. Спеціалістами інклюзивно-ресурсного центру дійсно вдалося на високому рівні організувати корекційний процес, адже була складена спеціальна корекційна програма. Підтримати дітей, підтримати батьків, наповнити відпочинок активним дозвіллям. Yeah.
Завтра, 28 липня, по місту Кропивницький та місцями по області очікуються короткочасні дощі у супроводі гроз. Подекуди град та шквал 15-20 метрів на секунду. По області вночі синоптики обіцяють до 20 градусів тепла, а вдень повітря прогріється до 34 градусів. По Кропивницькому буде до 19 градусів тепла вночі і до 33 вдень.